панове, є бджоли і мед вас є, я в цьому переконаний. Тому що ви самі кращі пасічники, які мене тут дивляться, взагалі безумні люди, я дуже щиро радий, що ви мене дивитеся. І всім хейтерам радий, що вони мене дивляться. Тому вони так ждуть моїх відео. А сьогодні я таке відео роблю. Коротше, я рекламую сайт, є бджоли, кажу чесну правду, рекламую. Чому рекламую? Тому що гарний проєкт. Я зайшов, подивився, прицінився, мені сподобалося. І власник того проєкту, дуже крутий дядько. Коротше, я сьогодні на є бджоли буду публікувати допис. Значить, дивіться, я всім кажу, публікуйте, да? А сам зареєструвався, але нічого не публікував. І це не робив не тому, що я не хочу, а тому, щоб можна було зняти таке відео і вам показати. Тому давайте публікувати. Коротше, як знайти є бджоли? Ну, перше місце, де можна знайти є бджоли, ух ти, в розетці, напевно. Хай Бог милує. Ну, це YouTube, народ, це YouTube, що зробите? Так, давайте, пасічник. Січник України. Так. Заходимо до мене на канал. Так. І дивимося якийсь, наприклад, де ми дивимося. Ну, наприклад, давайте ось цього от відео подивимося. Це можна взяти абсолютно любе відео, і бачите? От тут є посилання. Посилання на є бджоли. Оце посилання на є бджоли. Значить, переходимо по цьому посиланню. Все, і ми на є бджолах. Бачите, як з комп'ютера воно виглядає гарно. Нічим не гірше, ніж будь-який маркетплейс. І другий спосіб. Це ми відкриваємо Google і пишемо є бджоли. Да? Бамс. І ось тут є бджоли. Бачите, підтягує мої відоси. Ну, понятно, бо там є посилання. Ти, недовго думаючи, бистро роблячи, на дворі йде дощ. І ми сьогодні нічого не робимо, дай розріч. Але от так. Мене робота з'явилася, люди з Дніпропетровська. Мені ж авторські. Прислали свого фотку, 400. Відео прогрузилося просто. Ну що, в реальному часі знімаємо, не буде тут нічого такого, що все. Коротше, зрозуміли, як дойти до єбджоли, да? Далі, ось тут є отака от вкладочка. Ваш, ну коротше, треба авторизуватися. Я авторизуюсь. Авторизація дуже проста. Все, авторизувався. Бачите, я вже зайшов. Тобто, тепер, якщо сюди дивитися, то тут буде моя сторінка. Назарій. Ну, щоб було всім понятно, хто я тут. Да? Прізвище моє, електронна пошта. Я ще це все буду діло редагувати, але ось тут, бачите, мої замовлення. Ось тут списки бажань, переглянуті товари, відповідно, ноль, тому що в мене тут ще нічого немає. Можна це все діло редагувати. Такий кабінет торговця тут. І беремо зараз додати оголошення. І дивимося, що тут. Значить, розміщення, потім основний підрозділ, категорія, якась основна інформація і зберегти. І все так просто. Ну, тобто, максимально легко на сьогоднішній день працювати з цим сайтом. Розміщення. Ну, давайте якось писати його тут, чи що його тут треба. Такс. Основний розділ. Розділ Вощена буде, я зараз Вощенку сюди підгружу, категорія Дадан, ну є плюс рут, ну ладно, візьмемо поки що Дадан. Основна інформація 2, давайте підгрузимо сюди фоточки, візьмемо, я підготував фотографії, так, я можу їх, значить, зажати Ctrl і повідмічати. Раз, два, три, чотири, п'ять, 6-7. Наша вощенка, яку ми продаємо. Все, є, бачите? Так, єдине, що я зроблю, оцю фотку, я так думаю, що тут можна так зробити. Можна? Не можна. Давайте ми ще підгрузимо просто. Зараз ми тако зробимо, щоб оця фотка була перша, щоб було видно, що то вощена кулакова. Так, open. Воно видно, і в самий кінець кидає. А, максимальна кількість фотографій. Бу-бу-бу-бу-бу. Тоді давайте. Ну, це завжди, коли публікуємо якусь інформацію, завжди повинні бути якісь, такс, якісь моменти. Такс. Ми ще раз це все саме робимо, але ми цей раз робимо тако. Ми беремо ось цю фотку і Ctrl і зажимаємо і відмічаємо. 3, 4, 5, ну і 6 з рутовською ще, щоб було видно. Все.
відкриваємо. Та воно все одно поставило, як воно хоче. Ну, можливо, тут можна головну фотку ставити. Подивимося в результаті. Давайте, як правильно оформлювати товар. Окей, ціна. Ціну ми пишемо поки що нашу акційну. 400 гривень. 400, гарна ціна вводиться. Ну і об'єм. В нас тут іде 410, але об'єм я не знаю, типу об'єм, який є в мене. Ну, давайте для прикладу напишемо 100 пачок. Все, я зрозумів, який об'єм товару, який є. Ну, давайте це буде 100 кілограмів. Так, і залишки. Ну, поки що 100 кілограмів, тому що орієнтуємося тут продати 100 кілограмів. Я думаю, що це тут так працює, як на промі. Так, ну і опис. Да, опис, я зайду зараз, копіюю свої телеграм-групи, тому що в мене там є просто прописано, як воно все виглядає. Так, Beekeeper of Ukraine. І ось доє Вощина Кулакова. Все, оце те, що мені треба. Ми зараз візьмемо режим редагування. Так, раз. Скопіювали. Все, тож нічого нового не придумаю. Стоп, це такий пост, хейтять, не хейтять. Тут ось цей от пост. О, переваги, недоліки, Вощини Кулакова. Тобто тут номер вальців я опублікував в своїй цій групі. Все, від трьох пачок доставка безкоштовна, тобто базова інформація, яку мені необхідно туди закинути. Так, окей. On the wrong, окей. Так, зі сюди ми закидаємо. Так, я не знаю, чи тут можна, чи тут треба додавати теги, чи не треба. Так, тип. Що за тип? Натуральна. Так, рік 2024. Вона свіженька, вона місяць назад виготовлена. Ну, тоді давайте тут якось, ну, без року буде, чи що. Пластирка. Що за пластирка? Ну, сайт іде в процесі розробки, ми пам'ятаємо. Виникла про опис, не може містити номер телефону та посилання на інші сайти. Окей. Забираємо номер телефону. Ну, логічно, що там є номер телефону. Так. Все, проблем не виникло більше. Так, характеристики. Окей. Рік я не буду ставити, тому що вона свіженька. І... ну і все. Об'єм. Ми в кілограмах собі орієнтуємося. Там треба якийсь би значок поставити. Чи це кількість одиниць, чи кількість товарів, точки отаке. Коротше, зберегти. Так, окей. А, куки, я знаю, що треба підтвердити. Так, щось воно не хоче мене пропускати. Давайте подивимося, чого. Назва нема. Назва? Ні. А, ось тут. Назва, да. Вощина. Вощина Кулакова. Надіюсь, тут можна капсом писати? Товар створено. Окей. Все. От так, 400 гривень кілограм, 100 кілограм. Ага, це певний об'єм тут вказується за пачку. Ну, оскільки я вперше тут публікую, я ж не знаю, який тут, ну, який тут логіка логічна. Показую вам все, як є. Давайте об'єм 1 кілограм. Да, за 1 кілограм. Ну, залишки в нас хай буде 100. Залишки це вже те, що правильно. Зберегти. Товар створи. Оновлено, верніше, вже пише. Так, окей. 400 гривень. От так, все, супер. Тепер тут є отака от додати товар, додати групу, перегляд товарів. Сьогодні, бачите, конкретно можна по датах, замовлення. Тут я ще таку штуку підв'язав, точки продажу, тобто де ми реалізуємо продукцію бджільництва. Місто Шепетівка, Герої Небесної Сотні, сайт, наш інстаграм прикріплено, примітки, опис. Ну, поки що того не потрібно. Тобто все максимально просто. Ну і мої товари.
Бачите, от так. А тепер мені цікаво знайти, чи воно зразу попадає в стрічку. Тому що на більшості маркетплейсів воно не зразу попадає в стрічку. Вощина. А, тут, бачите, можна з цього вибрати. О, є вощина Кулакова. В списку в мене перша. Окей, тут бачите, пачка, кілограм і так далі. Ну, фоп, мінтян. Прикинь, пачка стоїть стільки, скільки ми приймаємо воск. Навіть воск ми приймаємо дорожче, чим в нього стоїть вощина. Оце, звісно, дивина. Так, ну і інші виробники, ну, всі мають право на рекламу, всі мають право на поширення. Круто. Таким чином, тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім виробників. Те, що я поки що бачу. Да, вісім, більше стрічки немає. Окей, все, круто. Тому отак, вощина Кулакова. Дивіться, я вам тепер покажу, трошки розкажу по тому, як я підбираю сюди фотографії. Значить, фотографії я хочу, щоб були максимально живі. Люди, які мене дивляться, знають, що в моєму магазині ось так це все діло виглядає. Да, тобто задній фон, плиточка, все чесно, моя рука, моя кофта. Тобто ось так вощинка виглядає. Ось так я її скрутив, щоб було видно, що вона скручується. Бачите, ця пачечка вже трохи полежала, вам це кажу, місяць, як вона тут лежить, і кутики, краї отако підбіліли, так як це є в натурального воску. Ну і відповідно етикетка, номер, бачите, коли 20 вересня було виготовлено, оця пачка, яка сюди попала, значить, отак, все, круто. Ну і номер вальців 1861. Що я правильно пам'ятаю. А я пам'ятаю правильно. Круто. Все. Ми дивимося. Значить, відгуки якісь будуть залишати люди. Будемо дивитися, що вони будуть писати. Я зразу знаю, що в мене є мега багато ворогів в цьому напрямку. Тому там може бути все, що завгодно. Але якість говорить сама за себе. Тому що ми вже, блін, я не знаю, народ. Ну, ми за останній тиждень десь в тонну вощини впаяли. Ну, не цей, а перед цим тиждень, коли ми активно відсували. Ну, типу, я не знаю. Там, понятно, що для там уровня якогось там великого виробництва може це не багато, але для уровня мого магазину це трохи є. В плані масштабів. Давайте ще подивимося, що є на єбжолах. Значить, мед акація 300 гривень. Я думаю, що це літр або кілограм. Бджолині плідні матки. Мед різнотрав'я. Вощина Кулакова зразу в топ попало. Так, спрей від кліщів, якісь китайці вже сюди понакидували, манхау понакидували сюди. Так, народ, от дивіться, я от бачу знову манхау. Якісь, блін, от свічки наші, хорошо, мед малиновий, круто. І таких тут 11 сторінок є. Давайте ще подивимося, що тут є. О, я, кажеться, навіть знаю, хто оцього люди, і хто оцього, і хто оцього. Мені здається, я цих людей знаю. Так, окей. Тому що дуже, дуже знайомі руки. Так, мед в стіках. Бачите, Неллі. Він вже і тут попав сюди, місто Бориспіль. Круто, круто. Багато є свічок тут. Бджоліс, мед золотарник. Ну, коротше, таке прикольне. Апі полен. Це хтось пілочок так продає. Ну, мені цікаво, 825 гривень це за пачку, я так розумію. Так, що у нас? Апіполин, високоякісний білок, рослинні інгредієнти, ідеальний баланс поживних речовин. Апіполин, Румунія. Отак. Ну, шкода, що тільки одна фотка. Склад соєвий та дріжджевий білок. 58% вітаміни, бачите, кислоти. Цікаво, бачите, з Румунії. Хтось десь сюди експортує, чи як продавець пасіка, місто Кременець. Ну, круто, везуть сюди румунське. Так, хорошо, кобальт хлористий, теж річ непогана така на практиці, соєве борошно. Так, народ, знаєте, що мені тут не вистачає? Мені тут не вистачає все ж таки українського. Так, бджолосила 20 грам на 10 бджолосімей. Перший раз бачу таке. Теж з Кременця якийсь чоловік сюди залетів. Так, ну подивимося. До складу препарату входять кобальт, глюкоза, аскорбінова кислота і вітаміни. Вітаміни надають стимулюючу дію і на ріст і розвиток і продуктивність сімей бджіл. Ну, типу, щось здорова бджілка, стимулятор. Ну, прикольно, да?
Ми не говоримо зараз про те, працює, не працює, ми просто говоримо, що таке існує, і воно має право на життя. Круто, мені заходить. Я от дивлюсь, щось нове для себе зразу бачу. Від деречка сюди позалітали, прополіс, пилок. От то ми сюди набомбимо свого асортименту. Але знаєте що? І не тільки в мене є можливість сюди набомбити, а й у вас є можливість сюди набомбити свого асортименту. Тому в описі під відео я залишаю посилання на Є-бджоли. Значить, через те, що ви перейдете по моєму посиланню, нічого для вас чи для мене не зміниться. Тобто там нема ще поки що ніяких там преміальних моментів. Я від цього, що ви переходите по моєму посиланню, виключно від посилання, теж нічого особисто не маю. Тому круто. Дайте ще подивимося, які тут категорії є. Мене, знаєте, так тяне сюди. Так, література, форми для виготовлення свічок, одяг, одяниці та корм, свічки, товар для меду, продукти бджільництва, ласощі, бджолосім'ї, медова косметика, вулики та комплектуючі, інвертар та інструменти, дезінфекція та препарати, література, інші товари, лікувальні рослини, обладнання, виведення маток, вищина, бджоломатки, мед. Йо-моє, народ, ви що, це, звісно, бомба. Так, я ще тут щось не бачу. О, давайте подивимося, як тут замовити. Наприклад, візьмемо це купити. Подивимося, як воно в кошику виглядає просто. Мені цікаво. У кошик. Бачите, тут світиться кошик. Максимально зручний інтерфейс. Значить, і оформлення, кур'єр, доставка, самовивіз, спосіб оплати, готівка, карта, накладний платіж. Ну, тобто, все максимально зручно. Я вам кажу, панове, чого цей проєкт Є-бджоли буде жити? Значить, по-перше, ви самі бачите, який зручний інтерфейс. Бомба. Дійсно, сайт видно, він постійно проходить зараз оновлення, тому що він вже якби стадію розробки закінчив, але він постійно в стадії оновлення. Мені ним зручно користуватися. Воно дуже гарно виглядає. Це спеціалізований сайт, де кожна людина може зайти купити мед від пасічника, а пасічник може зайти купити товари для своєї пасіки. І мало того всього, ті всі пасічники, які бідкаються, що мед по 40 гривень, можуть отут його продавати. І це доволі зручно. Так, давайте я з кошика викину це. Може там чоловіку просто буде висвічуватися, що в корзині знаходиться той, що він. Бо мені не потрібна ця історія, в мене є. Тобто, що їсти в плані білку бджолиного, все, немає. Тому так, круто. Будемо ще сюди додавати товар, буду вам показувати ці речі. Можливо, будемо звідси якісь замовлення отримувати, тому що все ж таки основні наші замовлення це люди дзвонять безпосередньо, пишуть в TikTok, Інсту. Оце поки що наш основний, скажімо так, варіатор чи що, тому що в нас є свій медіаресурс непоганий. Подивимося, мені самому цікаво як. Коротше, якщо получу замовлення, я зніму відео, що я далі буду тут робити, і для вас, я думаю, буде цікаво. Тому сайт Є-бджоли, давайте реєструйтеся, панове, дійсно класний продукт, дійсно класний контент, сюди можна підгружати, станьте одним із тих, хто буде не китайців сюди закидати, хоч і теж має місце бути, а давайте от, це може зробити не розробник цього сайту, це можуть зробити тільки ви, пасічники. Давайте з цього сайту зробимо сайт максимально наповнений українським інвентарем і продукцією бджільництва. От все, що виготовляється в Україні по бджільництву, має бути на Є-бджолах. А потім буде англомовна версія сайту, можливо, вже, до речі, є. З усього світу будуть замовляти на Є-бджолах, там китайці будуть замовляти на Є-бджолах. Тому що в нас багато є якісних і крутих речей. Елементарно. Що, оця вилочка погана? Ні, крута вилочка. Що, оця вилочка погана з прямою іголкою? Ні, крута, класна вилочка. ВВ-100, йомайо. Так що, нормальні речі ми в Україні робимо. Просто треба, щоб трошки люди проснулися і почали українське цінувати. Бо все ж таки, от в галузі бджільництва ми все ж таки стрибнули багато в чому вперед, але про це треба говорити. І от сайт Є-бджоли, от в моєму уявленні, дає такі підсилення в онлайн-просторі. Тому що і наш канал на це працює, і от канал Є-бджоли також на це буде працювати. Саме тому і в нас виходить симбіоз, бо ціль однакова – розвиток українського бджільництва. І помітьте, я тут ні гривні не заплатив для того, щоб попасти от на першу сторінку зразу в топах. Тут зараз наповнення йде сайту. Якщо ви зараз зайдете, вам не треба буде нічого платити, нічого купувати, безкоштовно. Можливо, в майбутньому тут появиться якась реклама там, чи ще щось, щоб просувати, тому що буде велика конкуренція. Але. Коротше, круто. Підписуйтесь на сайт BeKeeper.
Підписуйтесь на сторінку Beekeeper of Ukraine в Ютубі, там, де ви мене дивитеся. Реєструйтеся на Є-бджоли. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому рятуємо світ. Ну і ще, дуже важливо, не забуваємо, що за промокодом з бджолою в серці можете купити вулики Біаміна, можете за промокодом з бджолою в серці, значить, вулі ін купити, багато що можете купити за промокодом з бджолою в серці. Дзвоните, кажете, хай, бро, what's up, I am live to з бджолою в серці. І все, коротше, зразу на вулі ін вам знижечка 5% залітає, і все буде, коротше, круто. Анечка ж скривилася, коли я почав калькати англійську. Коротше, все, всім гарного дня, я вас люблю, на все добре.